Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо корсетний пояс із стабілізуючої сітки, ось такої. На талію ми поставимо широку еластичну тасьму і наші косточки ми будемо заправляти в тунель, ось таку плотненьку. Лекала ми взяли на нашому магазині, ми вже їх підготували всі, тож будемо розпочинати роботу. Виконуємо розкрій виробу. Деталі пояса ми використали подвійну сітку стабілізуючу. В лекалах у нас закладені припуски. Припуски у нас закладені тільки на зшивання самого корсету. По низу і поверху в нас немає припусків, тому що ми будемо його окантовувати. Обов'язково ставимо насічку на талії. Це в нас буде орієнтир, де буде кріпитися наша еластична тасьма широка. Для окантовки ми використали основну тканину, сітку. Викроїмо дві таких довгих полоски під кутом 45 градусів. Розпочинаємо зшивати наш пояс-корсет. Перевіряємо наявні деталі крою, чи все правильно. Деталі виробу в нас розкроєні із подвійної сітки для більшої міцності нашого виробу. До центральної частини ми приколюємо деталь номер 2. Суміщаємо насічку на талії і прокладаємо строчку 1 см. Підрізаємо нитки. І з другої сторони симетрично проводимо ту ж саму операцію. До деталі номер 2 ми прикладаємо деталь номер 3, скріплюємо булавками, суміщаємо насічку на лінії талії і прокладаємо строчку. І далі до деталі номер 4 ми прикладаємо деталь номер 5. Це вже деталь спинки йде. Суміщаємо насічки і прикладаємо строчку. Тепер підшиваємо наступну деталь. Так само скріплюємо, з'єднуємо, суміщаємо насічку по лінії талії і покладаємо строчку.
Тепер настрочуємо тунельну стрічку на всі шви. Прикладаємо тунельну стрічку до краю строчки і прикладаємо строчку на 0,1 по тунелі. І так настрочуємо на кожен наш шов, з'єднання нашого корсету. Підрізаємо лишню тканину, щоб не виглядала із-під тунелі. Огортаємо зріз тунелю і даємо другу строчку. Також по краю тунелі на 0,1. Так закриваємо всі наші зрізи. Після закриття зрізів тунельною стрічкою намічаємо лінію талії по лекалах. І до цієї лінії ми прикладаємо нашу широку еластичну тесьму. Закріпляємо її в шви настрочення тунельної стрічки. Підрізаємо ниточки, чистимо. Нитки підрізаємо як з лиця, так і з вивороту. Тепер прикладаємо деталь нашої планки. Прокладаємо строчку 1 см від краю. Так само і з другої сторони пришиваємо планку. Проводимо вологотеплову обробку, закладаємо на 1 см край планки і потім цю планку складаємо навпіл. Приколюємо до краю строчки і прикладаємо строчку на 0,1 по планці. По краю планки також прикладаємо строчку на 0,1 і від цієї строчки даємо ще 2 строчки, між ними повинна бути ширина 1 см. Підрізаємо лишню тканину. Тепер нарізаємо китовий вус. Обпалюємо або обпилюємо кінці китового вусу. Заправляємо китовий вус в тунелі. В тунелі також можна поставити ригелін або металеві кості. В даному випадку ми використали китовий вус. Окантовуємо верхній зріз корсету поясу. Прикладаємо косу бейку і даємо строчку на 0,5 від краю. Огортаємо зріз
косою бейкою. Загортаємо бейку на 0,5 і ще раз на 0,5. За допомогою булавок сколюємо бейку і прокладаємо строчку на 0,1. Загортаємо також бейку по краю, щоб не було видно необроблених країв. Бейка повинна щільно прилягати до корсету. Підрізаємо нитки, чистимо виріб. І так само аналогічно обробляємо низ корсету. Тепер намічаємо місце розташування люверсів. Виконуємо отвори для люверсів. Можна зробити пробійником, а можна вручну ножницями зробити насічки. Встановлюємо люверси на корсет. От і завершили ми роботу над нашим поясом-корсетом. Ось такий він у нас вийшов. З подвійної сітки. Талію ми позначили еластичною тесьмою, такою широкою. Ось така краса. Шийте своє задоволення.